з кого берете приклад? Ні з кого. Я? Трудно сказати. Сама з себе. Ні з кого? А чому? А зачем? Я не знаю. Ленин. Шутка. Пам'ятник Леніну вже тут був. Віру, надію, любов поставлять уже скоро. Але поки місце вакантне, на цьому місці буду стояти я. Нехай це буде пам'ятник мені. Таких ідей, мабуть, вже немає. З кого брав приклад. Свого часу я брав приклад з Віктора Цоя. Що? З Віктора Цоя. Щас не знаю. Доброе утро, последний герой. Доброе утро тебе и таким, как ты. Доброе утро, последний герой. Здравствуй, последний герой. Я беру пример со своей мамы. Она умеет лучше всех умываться лапкой. Мами. А що саме ви берете? Добра, лагідна, розумна, турботлива. Така, як має бути мама. Зрозуміла. А ви? Скажіть, будь ласка. Дивлячись в чому. В людей, які вважають успішніше за себе. Все. З мами. Ну, щоб папи не було. А з мами? А що саме в мамі? Які якості? Доброту. Меня не пугают ни волны, ни ветер. Плыву я к единственной маме на свете. Плыву я сквозь волны и ветер к единственной маме на свете. Плыву я сквозь волны и ветер к единственной маме на свете. Скорей до земли я добраться хочу. Я здесь, я приехал, я ей закричу. Я маме своей закричу. Я маме своей закричу.